На Рівненщині син до смерті забив сліпого батька. Нащадка розлютило те, що старенький не хотів лягати спати. Трагедія сталася у селі Українка Острозького району. 62-річний Анатолій повернувся додому на підпитку. Почав чіплятися до старого, змушував його лягати у ліжко. Батько не хотів. Син вирішив виховати батька стосинами. Задавав ударів руками і ногами. В результаті цих ударів були численні переломи і були внутрішні пошкодження, від чого безпосередньо і помер Іван. Після побиття син пішов спати. Непритомного батька так і залишив біля ліжка. 82-річного Івана вже вранці знайшла мертвим соціальна працівниця. Відразу викликала правоохоронців. Кривдника забрали у райвідділ міліції. У селі підозрюваного у злочині характеризують негативно. Мовляв, з дружиною розлучився, часто випивав і лікувався у Острозькій обласній психічній лікарні. Одного разу його, чи то його білка була, хапанула. Ходив тут голий по селі. Ти кажу, куди лиш нагострив, дорогой? Він став очі витрішив на мене кіт на глині і мовчок, босий, голий. І я тоді голова сільської ради споцапав туди його гострив. Він зловживав спиртними напоями, неодноразово лікувався в нашій Острозькій лікарні. Я його сам два рази возив туди, тому що він в такому стані, що він вже сам не міг нікуди їхати. Розвівся з жінкою, його багато років тут не було. Він років, може, 10 не проживав. Я не знаю, де він, навіть батько, де він є. Думаю, що він взагалі, може, де загинув чи що. Відносно Анатолія відкрите кримінальне провадження. Чоловіку загрожує від 7 до 10 років за ґратами.